Коробка на Сумской 3. Новый формат пивных ресторанов. Резервируй по телефону 757-7070. Весь город в пробке на Сумской. Благотворительный фонд ФК «Премьер». Спорт объединяет людей. Друга поспіль нульова нічия «Металіста». Після важкого поєдинку з Дніпром у попередньому турі всі чекали від харків'ян, звісно, більш атакувальної гри у матчі з Карпатами. Однак цього разу, окрім захисних дій, жовто-синім не вдалося щось зробити і попереду. Вийшли чуть вальяжно. Думаю, що команда Карпат намного слабіше, ніж Дніпро. Казалось, що це дуже обманчиво. Ми настроїли футболістів на цей серйозну гру, на цей матч, але чуть не застучались. Карпати, як і двома тижнями раніше донецький «Металург», зробили ставку на перший тайм і домінували десь з півгодини. Пізніше гра вирівнялась, проте виділити якісь дійсно небезпечні моменти дуже важко. Команди більш руйнували, аніж створювали. Роботи ця команда і на оборону, і на атаку, тому говорити про те, що там зіграли на нулі, і добре, що защитники молодці. Ну, ні, вся команда обороняється, вся команда атакує, тому добре, що на нулі, але, знову ж, це одне очко, а не три. Обмінялись суперники декількома моментами і у другому таймі. Тренери зробили заміни, але ані Каяду, ані Бесєдін допомогти «Металісту» змінити результат на табло так і не змогли. Результат 0-0 і зафіксував арбітр цього поєдинку. У нас ще все впереді, все в наших руках і ногах. Тобто все від нас залежить, ми ні від кого не залежимо. Кожну гру ми виходимо і треба добиватися максимального результату. Ну, сьогодні так не вийшло. Нічого, зробимо виводи, і все, і будемо рухатися далі. Попереду у «Металіста» вже зовсім скоро матчі з запорізьким «Металургом», в якому також очки брати обов'язково. А вже після цього на жовто-синіх чекає два важких домашніх випробування проти конкурентів – Ворскли та Волині. А от молодь «Металіста» не тільки не забила своїм колегам з львівських «Карпат», а ще й, на жаль, і пропустила. Підопічний Андрія Нищенка, який за день до матчу відсвяткував свій 40-й день народження, протягом гри мали не одну нагоду, аби розпечатати ворота Романа Підківки. Харків'яни виконали безліч стандартних положень, провели кілька небезпечних атак. Але на 30-й хвилині свій стандарт використали саме карпатівські футболісти. Василь Кравець навісив, а Олексій Гуцуляк відправив м'яча за призначенням 0-1. Старая беда наша – это стандартные положения, в общем-то, которых мы, в частности, подали, наверное, 15 как минимум, штрафных и угловых. И ничего абсолютно с этого не извлекли. Зато несколько у наших ворот стандартных положений таили опасность, в итоге привели к забитому мячу. Залишок першого тайму та весь другий жовто-сині присвятили тому, аби хоча б звести поєдинок до нічиєї. Однак не вдалося. Не допомогли ані низка замін, ані допомога самих суперників, які в деяких моментах власноруч створювали шанси нашим футболістам. У підсумку матч так і закінчився перемогою «Карпат». Наступну гру харків'яни зіграють 25 квітня у Запоріжжі проти місцевого «Металурга».